14:25 за Києвом. Ви дивитесь четвертий канал. Це «Живий етер» і програма «Опорі». Обговорюємо все, що на часі. У студії Наталя Супіт. І коротко про головне. Василь Грицак залишається головою Служби безпеки України. Верховна Рада відмовилась ухвалити подану президентом постанову про його звільнення. Відповідне рішення підтримали лише 78 народних обранців. Нагадаю, сьогодні парламент провели ще два голосування за поданням голови держави, не відправили у відставку міністрів закордонних справ Павла Клімкіна та оборони Степана Полторака. Верховна Рада розпочала розгляд другого читання Виборчого кодексу України. Обранці подали більш ніж 4 тисячі поправок. У законопроєкті передбачено скасування мажоритарки, а прохідний бар'єр для партій зменшують до 4%. За новими правилами проводитимуть уже наступні чергові парламентські вибори у 2024 році. На Херсонщині унаслідок ДТП водій в'їхав у зупинку, двоє людей загинули, ще одного чоловіка доправили до лікарні. У поліції розповіли, зіткнулись ВАЗ та Volkswagen, після чого останній наїхав на родину, яка чекала рейсового автобуса. Винуватцю аварії може загрожувати до 10 років в'язниці. Бунт у П'ятихатській виправній колонії на Дніпропетровщині. Про це УНН повідомили у правоохоронних органах. Масові заворушення ув'язнених почалися з того, що кілька із них не вийшли на перевірку. Так, протестували через неналежні умови утримання. Засуджені повикидали та підпалили матраци. Пожежу вдалося загасити. Інформації про постраждалих немає. СБУ викрила та затримала агента ФСБ. Офіцера запасу Збройних сил завербували 2017 року, коли він виїздив до Росії на зустріч із випускниками училища. Після цього чоловік намагався залучити до незаконної діяльності співробітників СБУ і готував ліквідацію офіцерів українських спецслужб. Також він передавав розвідувальну інформацію про переміщення військової техніки. Зловмисника затримали у Маріуполі. Відбудувати Донбас запропоную олігархам, заявив Володимир Зеленський. Зустріч із представниками бізнесу планує провести у червні. Зокрема, бізнесовці зможуть вкладати гроші в інфраструктуру Сходу України, оскільки президент переконаний, окуповані території врешті повернуть, і їх потрібно буде комусь відновлювати. Ще до інавгурації Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуку зазначив, усі перемови на Банковій будуть відкриті і запрошував взяти у них участь представників великого і малого бізнесу. Учора ж голова держави додав, підприємців прийматимуть в адміністрації по черзі. Так, я по черзі зустрічаюся з усіма представниками великого бізнесу, можемо називати і з усіма олігархами. А з ким ви вже зустрілися? Зустрічався з Пінчуком, зустрічався... Їх не так багато, ви бачите? Тему можливих шляхів відновлення Донбасу будемо обговорювати із гостем нашої студії. Це політичний експерт Сергій Гармаш. Вітаю вас, пане Сергію. Здравствуйте. Ви посміхалися. Я думаю, трошечки ця ідея вам, напевно, що більш смішна чи більш реалістична, я можу помилятися, скажіть, будь ласка. Чесно говоря, мені кажется, вона немножко наївна. Даже не сама идея, а то, как подает это Зеленский, который даже не помнит, с кем он встречался, хотя у нас олигархов в стране не так много, либо это олигарх, либо все-таки просто бизнес. Да. Ну, тут можно подумать, что в цей момент он згадав прізвище еще одного олигарха Коломойського, которого не захотел называть. Так, да. И тому он, напевно, что осмикнув себе. Ну, может быть, но давайте помнить о том, что Донбасс – это все-таки вотчина другого олигарха. Более богатого, чем Коломойский и чем кто-либо другой, скажем, в этой стране, и у него там есть свои интересы. Поэтому либо Зеленскому придется все-таки договариваться и с этим олигархом тоже, и вопрос здесь цены, какова будет цена этих договоренностей, что попросят взамен. Я боюсь, чтобы Зеленский не стал на пагубный путь Кучмы, который в 98 году для того, чтобы выиграть выборы во втором туре, договорился с донецкой элитой, тогда это был Янукович Ахметов, и отдал им фактически в полное распоряжение Донбасс в обмен на то, чтобы Донецкая область проголосовала во втором туре
в отличие от первого, где Симоненко выиграл. Во втором туре почему-то те же люди, которые голосовали за Симоненко в первом, проголосовали за Кучму. Вот такая произошла. Ну тоді ми пам'ятаємо, це була мирна історія так для нашої країни. Тоді не були втрачені території, на яких, як в принципі вважалося, так що Донбас годувальник всієї України, яка приносила начебто більше ВВП за всю Україну. Тут, як вважаєте, це буде що? Повернення тих активів, які були втрачені під час втрачення контролю над цими ми вже говоримо, наверное, на вчорашньому предложенні Кучми обсудити в Мінську вопрос зняття блокади. Знаете, ну, во-первых, снятие блокады и предложение обсудить вопрос – это разные вещи. То есть обсуждать вопрос можно очень долго. Опять же вопрос, что мы получим в обмен. То есть снятие блокады – это фактически означает, что там будут работать наши предприятия. Работа наших предприятий – это экономика не оккупированных, не, скажем так, не контролируемых нами территорий, ДНР, ЛНР. Тот же Пушилин, еще будучи главой, так сказать, Народного совета, так называемого, он постоянно говорил, что экономика – это основа наших республик. Потому что работает экономика, люди получают зарплату, они довольны, идут налоги, мы функционируем, армия содержится. Куда тут сейчас... ключевое питание, куда идут эти податки? Тогда шли податки и в украинский бюджет, и шли теневые налоги в бюджеты ДНР, ЛНР. Об этом сами министры ДНР, ЛНР открыто говорили. И, ну, собственно, масса информации такой мне поступала с оккупированных территорий. Куда сейчас будут идти, если будет возобновлена эта работа, скажем, возобновлена работа наших предприятий, это опять же вопрос договоренности, я не знаю, как будет договариваться Кучма. Но Луценко уже правильно сказал, что территории уже признаны официально, после этого был принят закон год назад, да, оккупированными. И это было скликание РНБО, так и да. Решение было на уровне РНБО. Территории признаны оккупированными. Так, это детально мы еще будем обговаривать, но меня интересует сам момент факту, как відбувається зараз, если уже с Пінчуком Зеленський заявил відкрито, що вже зустрічався, який інтерес Пінчука тут може бути. І взагалі сама ідея, чому тоді раніше доведеться, я так розумію, із Порошенком зустрічатися? Я правильно розумію, як це все буде далі відбуватися? Ну, якщо Порошенко буде позиціонувати себе, інтерес олігархів взагалі вкладатися в ще не підконтрольний Донбас? Чи це буде на перспективу, коли повернеться? Вот, як це, ну, наскільки я зрозумів, все-таки зараз, поки речі йде о вложеннях, скажімо, возрожденні інфраструктури контролюємої частини Донбасу. Под контролем, ну как они могут там работать, скажем так, и вкладывать туда свои деньги. Там нет нашей банковской системы. То есть это просто невозможно. А вкладывать деньги в возрождение нашего Донбасса, скажем так, контролируемого нами, это, конечно, ну, хорошая, в принципе, идея. Это нужно делать, поскольку, ну, в той же Луганской области просто критическая ситуация по дорогам. Состояние дорог такое, что там просто нет дорог. В Донецькій області теж більшість таких дорог. Ну, ми пам'ятаємо, скільки років, починаючи з 2014 року, Німеччина пропонувала свої фінансові допомоги. Я думаю, що не тільки пропонувала, деньги приходять. Вопрос тепер, куди вони діваються, розумієте? Ніхто не... Зараз вот, общественні організації виступить з ініціативою провести аудит міжнародних средств, які були виділені. И непонятно, куда эти деньги деваются. По тому же Краматорску, когда едешь и видишь, как делают дорогу во время дождя, то, ну, понятно, что это просто отмывание средств, и не более. Как будут сейчас, скажем так, распределяться деньги олигархов, если они еще будут их туда вкладывать? Не факт. А если будут вкладывать, то на каких условиях? Вот, власне, цей момент теж цікавий. Які у вас припущення? Я думаю, что они будут просить каких-то, скажем так, экономических преференций, что, в принципе, законно. Ну, вернее, незаконно, а логично, пока это еще незаконно. Непонятно, пойдет ли правительство на выдачу таких преференций, поскольку президент на это влиять не может. Какими это будут преференции? Почему только наши олигархи? Почему не иностранный бизнес? Да? Почему не создать условия для иностранного бизнеса, который, ну, скажем, более объективен в этой ситуации? Поскольку наши олигархи у нас как действуют, вот тот же Ахметов. Они в обмен на то, что они вкладывают что-то в город, хотят получить контрольный пакет во власти этого города. Фактически. Вот Мариуполь фактически контролируется мединвестом. То же самое борьба идет в Краматорске. Ну, областных голів ще поки не призначают, так? Мы поки що цього не бачимо. Можливо, тому і спочатку йдуть перемовини з олігархами. Ну, в Донецькой области, скажем так, вообще нет областного совета.
он не работает, и в Луганске тоже. Это тоже пока проблема, но это отдельная проблема. Ну, то есть, знаете, сейчас все это на уровне разговоров. Можно их оценивать по-разному, но если обещал президент Зеленский, что процесс будет открытым, вот когда мы узнаем, что им предлагается, на каких условиях они готовы вкладывать свои деньги, и что им, собственно, мешает сегодня вкладывать туда деньги, это украинская территория, то есть непонятно, честно говоря. Ну, принаймні, є факт, що олігарх Віктор Пінчук кілька разів не публічно приїздив до адміністрації президента. Про це стало відомо журналістам програми «Схеми». Автомобіль бізнесовця зафіксували на Банковій 28 та 31 травня. Автівка виїжджала із бокових воріт адміністрації. Факт зустрічі президента з олігархом підтвердила речниця Володимира Зеленського. 3 червня Юлія Мендель повідомила, Пінчук був на Банковій разом із другим президентом Леонідом Кучмою. Вони обговорювали посаду представника України у тристоронній контактній групі, яку голова держави запропонував Кучмі. Зазначу, Віктор Пінчук має свої інтереси у відносинах із Російською Федерацією. Зокрема, 18 квітня Кремль ввів заборону на імпорт українських труб. Під санкціями опинилася компанія «Інтерпайп», що належить бізнесовцеві. То як ви думаєте, тут більше дійсно обговорювалися перспективи Кучми, знову ж таки, повернутися у тристоронню контактну групу, чи і... Можливо, паралельно дійсно якісь такі інтереси. Знаєте, я думаю, Леонід Данилович достатньо самостоятельний політик, щоб лично обсуждати вопроси своєї участі в трьохсторонній контактній групі в Мінську. Чому це робить Пінчук? Ну, можливо, тому що є родичі. Ну, родичі, я ж говорю, Кучма поки що дієспособний. Скажем так, человек и политик, и он способен сам это делать. Я думаю, что вопрос комплексно решается. Это, знаете, опасная ситуация, что у нас сейчас трехстороннюю контактную группу в Минске возглавляет человек и делает предложение там о снятии экономической блокады, кстати. Человек фактически, и сейчас это было подтверждено, да, заинтересованный. То есть он не может быть над схваткой в данном случае. Он заинтересован материально, поскольку его зять имеет свои экономические интересы и в России, и если велись переговоры какие-то по участию Пинчука в восстановлении Донбасса, то и в Донбассе. На Донбассе. Вот это уже как бы, ну, значительно, скажем так, подрывает доверие к минскому процессу со стороны украинского общества и к Кучме, в частности. И это даже если, скажем, он играет там чисто и честно, во что, честно говоря, я не совсем верю, поскольку мы сейчас Кучма стал для нас всех хорошим рождественским дедушкой, но давайте вспомним время, когда он был президентом, он спровоцировал первый Майдан, и он, извините, создал Медведчука, он создал Януковича. Да, он создал олигархическую систему, которая сейчас вот привела к тому, что мы имеем в Украине войну, скажем так, падение экономики и недоверие общества к власти. Поэтому здесь нужно объективно смотреть на эти вещи. Ну, дійсно, зняти економічну блокаду з Ордлом у Мінську розглянуть пропозицію Кучми. Тристороння контактна група обговорить питання наступного засідання. Про це розповів спецпредставник ОБСЄ у групі Мартін Садік. Каже, ініціативу підтримали учасники перемовин із Ордлом. За словами спецпредставника, зняття блокади могло б стати великим проривом, адже обмеження у 2017 році призвело до розриву сторін. А ось п'ятий президент України Петро Порошенко ідею зняття економічних заходів з тимчасово окупованих територій назвав реалізацією російського сценарію на Донбасі. У Фейсбуку він написав, що українська сторона у Мінську стає на коліна. Нагадаю, 2017 року РНБО призупинила економічні зв'язки із Ордло у відповідь на захоплення українських державних та приватних підприємств і запровадження російської податкової системи. Каже, відтоді з боку окупанта нічого не змінилося і додав, спочатку бойовики мають припинити вогонь і повернути захоплені підприємства. Лише після цього можна відновлювати економічні зв'язки. І долучаємо до нашої розмови телефоном журналіста Юрія Бутусова. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю. Як ви сприймаєте цю заяву і взагалі можливості зняття блокади з Ордло? Я думаю, що це абсолютно неможлива ситуація. Це якісь повністю застарілі погляди, які пан Кучма висловлює. Ну, це оцінка ситуації, яка могла бути розглядати ще в 2016 році, яка є просто повністю архаїчною та, ну, абсурдною в 2019-му. Це неможливо. Неможливо торгувати через лінію фронту, де йдуть бойові зіткнення.
Це неможливо організувати. Тому ну не треба робити ініціативи, які заздалегідь приречені на провал. Це повний абсурд. Навіщо це робиться? Така гра в мирні ініціативи. Це незрозуміло. Просто людина демонструє, що може щось сказати. Ну не те, що нічого нового. Ми просто не розуміємо, яку стратегію вибудовує Україна, що ми хочемо змінити. Якщо ми хочемо, щоб ті ж самі люди повторювали ті самі слова, ну добре, про це хоча б треба усвідомлювати, що нічого нового в цьому нема і змін це не несе. Пане Юрію, ну наскільки я пам'ятаю, я думаю, ви теж підтримуєте те, що 2017 року, коли першочергово, ми пам'ятаємо, так була блокада активістами, і сам президент, п'ятий президент Петро Порошенко, першочергово був проти цієї блокади. Потім його думка змінилася, зараз він так само критикує її і взагалі каже, що це фактично поза на колінах. Як вважаєте, що змінилося з 2017 року у міркуваннях екс-президента Порошенка? Ну, для Порошенка це завжди був бізнес. Насправді, ми маємо згадати у липні 2015 року Рада національної безпеки і оборони під головуванням Петра Порошенка ухвалила рішення, яке він ввів в дію своїм указом, щодо припинення торгівлі з окупованими територіями. Це сталося в 2015 році. Але це рішення РНБО Петро Порошенко не виконував сам своє власне рішення. І уряд не виконував, і інші. Ну тоді він пояснював, що це загрожує. Це було зроблено, тому що на той час урядом керував Арсеній Яценюк. Для Порошенка це був інструмент боротьби з Яценюком. Він хотів, скажімо, зірвати контакти Яценюка з Ахметовим та власниками підприємств на окупованих територіях, забрати їх на себе, перемкнути ці комунікації. Він це зробив на початку 2016 року, коли Яценюка було усунуто, і тоді Порошенко напряму почав спілкуватися з олігархами по Донбасу вже сам. І ось тоді, коли він це перехопив в свої руки, то одразу йому цей указ став нецікавим, і він блокувати торгівлю вже не захотів і почав навпаки захищати. Тому зараз знов така ситуація. У 2017-му він різко виступав проти блокади і дії активістів. Потім узаконило, це було узаконено, а зараз він вже говорить про це так, нібито він підтримував. Так, я того питаю, що могло змінитися в відкуванні. Це абсолютно непослідовна політика, і людина постійно каже тільки те, що забуває, що вона казала раніше, і каже тільки те, що йому вигідно зараз. Спасибі вам велике за ваші думки. Нагадаю, з нами на зв'язку телефоном був журналіст Юрій Бутусов. Пане Сергію, а ви як вважаєте, після того, як у 17-му році рішенням РНБО дійсно було призупинено економічні зв'язки із ОРДЛО, як далі, у разі, якщо дійсно це все буде обопільно на тристоронній контактній групі узгоджено, проголосовано, підтримано і таке інше, як далі відбувається процедура? Це знову подається на РНБО. Як фактично відмотування назад це все може в тому рішенні СНБО, о котором ви говорите, там обозначені умови зняття запрету на блокаду. Правильно? Ну, от, возможно, Кучма якраз і буде обсуждати виконання, можливість виконання цих умов. Я напомню, що в 18-му році, в початку 18-го року, Гризлов, глава делегації Росії в Мінську, заявив, що зняття економічної блокади – це головна ціль російської делегації взагалі на весь год, на 18-й год. От зараз ми даємо Росії, скажімо так, то, чого вона хоче. Ну, верне, не даем, а предлагаем обсудить, да, этот вопрос, дать ей то, чего она хочет. Вопрос в том, на что пойдет Россия нам в обмен, да, то есть что получим мы за это. Поскольку сейчас мне, честно говоря, тоже трудно понять механизм сам, да, то есть предприятие уже находится под внешним управлением 2 года. Выехал весь менеджмент оттуда крупный, ну, в основном выехал с тех же ахметовских предприятий. Разорваны экономические связи. Мы уже, скажем так, меньше нуждаемся в угле с этой территории, поскольку некоторые теплостанции уже переведены там на газ, мазут и на другие источники энергии. То есть
Мне кажется, что все-таки заявление больше политическое Кучмы. Но, вы знаете, я вот в отличие от Юры, благоприятно его воспринимаю, поскольку это заявление поставило, это очевидно, уже видно по реакции Лаврова, поставило в тупик саму Россию. То есть сегодня они были не готовы к этому. То есть сегодня Украина показывает себя, скажем так, стороной желающей мира, стороной желающей воссоединения, контакта какого-то, налаживания нормальных отношений. А вот Россия говорит, что нет, мы не готовы никуда двигаться, пока Украина не выполнит политические, там, политическую часть. Поэтому в какой-то степени мы начали быть не объектом, а субъектом в нашем же конфликте. И, можливо, факт не самого зняття цієї блокади, так, а реакція саме Росії, які далі буде вот это очень важно. То есть, мы уже раньше только Россия заставляла нас реагировать, и мы реагировали. Сейчас мы создаем поводы, действия какие-то, а России приходится на них реагировать. И чем больше она реагирует, тем больше она показывает свое нежелание вообще восстанавливать мир, и этим самым показывает, что действительно нужны санкции и какие-то меры воздействия. Ну і була реакція генпрокурора, зокрема, підпадає під статтю про фінансування тероризму. Ось так прокоментував пропозицію тристоронньої контактної групи у Мінську зняти економічну блокаду з Донбасу генпрокурор Юрій Луценко. На його думку, торгівля із окупованими територіями можлива лише за умови їхньої реєстрації і сплати податків в Україні, як це було до 2017 року. Адже після того, як терористи, так би мовити, націоналізували українську власність в ОРДЛО, скасування блокади призведе до легалізації виплат податків терористам. А також перекладе соціальні та комунальні видатки псевдореспублік на український бюджет. Така торгівля буде криміналом, що підпадає під статтю Кримінального кодексу про фінансування тероризму, зазначив генпрокурор. Прокоментуйте, будь ласка, тут дійсно цю ситуацію. Я напомнив Юрію Віталійовичу, що, во-первых, фінансування тероризму це було і до 17-го року. От з моменту 15-го року, коли був підписаний указ о введенні в рішення дійства СНБО, прекращенні торгівлі. І то, що вона велась, це було фактично фінансування тероризму. И это нужно генпрокурору напомнить, чтобы он принимал действия по отношению к той власти, которая допускала это, во-первых. Во-вторых, после уже этого, скажем, год назад, я уже говорил, принят закон Украины, который обозначил территории как оккупированные Российской Федерацией. Да, какая может быть регистрация в Украине предприятий, которые работают на оккупированной территории? На подконтрольных территориях Украины. Речь идет о предприятиях, которые работают на оккупированной территории. Так, а сама регистрация, все, что має відбуватися, да, но они находятся, уже даже тогда они были просто неподконтрольными территориями. Сейчас они признаны оккупированными территориями Российской Федерации. Это совершенно другой статус. Тогда они не имели как бы статуса. Понимаете? Поэтому юридический вопрос очень, скажем так, сложный, неоднозначный. И я говорю, я еще не вижу механизма. Вот тогда нужно отменять закон, вот этот, который объявлял эти территории оккупированными. Иначе как? Або вносити поправки до цього или закону, вносить, так, да, поправки, дозволяли... по примеру, вот как в Крыму, да, тоже признана была оккупированная, да, территория. Да, да. Но предприятия работали, правда, ни к чему хорошему это не привело, опять же. Фактически мы спонсировали оккупанта. В конце концов, все равно предприятия забрали, скажем так, и, ну, это плохо для нас закончилось. Поэтому, ну, нужно делать не только политические, но, скажем так, и правовые выводы вот по всем этим заявлениям, но в том числе и заявлению генпрокурора, который почему-то здесь видит преступление, а там не видит. Вот мне это непонятно. Ну і також не олігархами єдиними. Ще наприкінці 2016 року затвердили державну програму з відновлення Донбасу. 27 березня цього року уряд збільшив її фінансування майже вдвічі. Скільки коштів і на що передбачено? Давайте подивимось. 10 мільярдів 300 мільйонів гривень. Стільки коштів заклав Кабмін у державну цільову програму із відновлення Донбасу. Вона почала діяти в 2017 році та розрахована до 2020-го. Більша частина фінансування із державного бюджету – 5 мільярдів 700 мільйонів гривень. З місцевих бюджетів передбачено виділити 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Ще 1 мільярд 300 мільйонів візьмуть із фонду багатьох партнерів. Це кошти, надані міжнародними організаціями та іноземними державами. Державна програма передбачає три складові. Перша – відновлення критичної інфраструктури, що постраждала від бойових дій. Друга – економічне відновлення, зокрема підтримка малого та середнього бізнесу. Третя складова – розбудова миру та соціальна стійкість. І ще телефоном долучаємо до нашої розмови. Зв'яжемося обов'язково пізніше, це буде виконуючий директор економічного дискусійного клубу
якраз таки з економічної точки зору ми почуємо, наскільки доцільно взагалі на даному етапі поки ще немає врегулювання дійсно конфлікту на Донбасі, враховуючи те, що території підконтрольні наразі Україні, вони як-не-як і як-не-крути, попри те, що там є і сіра зона, але все-таки час до часу теж можуть обстрілюватися. Отут, наскільки дійсно є доцільним зараз вкладати кошти в території, які наближені до непідконтрольних територій? Ну, если мы идем к консервации конфликта, пока что, мне кажется, мы идем к консервации конфликта в той стадии, в которой он находится, в горячей стадии, так называемой, то, наверное, да, нужно обозначать, в какой зоне нужно проводить, скажем, какие-то экономические возобновления, да, инфраструктуры, в какой нет. Но большая часть области, как Донецк, так и Луганск, они ведь свободны, да, и там война не слышна особо. И их действительно нужно восстанавливать, поскольку те же люди с той территории приезжают, тот же Артемовск, видят ужасное состояние, скажем так, и оценивают по вот этой витрине, скажем, Украины, ситуацию во всей Украине. Но я уже не говорю о том, что очень много ведь переселенцев переехали просто из оккупированной территории, свободной территории Донбасса. Эти люди и так пострадали, они потеряли жилье, они потеряли работу, они потеряли социальные связи какие-то. И им нужно создавать условия, нормальные условия для жизни, для, понимаете, для того, чтобы они... действительно чувствовали заботу государства о себе. И відчували захист. Да, власне, поэтому обязательно нужно вкладывать действительно деньги на контролируемые нами территории, в восстановление инфраструктуры, в развитие инфраструктуры. Это, на мой взгляд, это дикость, что сегодня из Киева до Мариуполя сутки идет поезд, извините. Ну как это вообще укладывается в голову современного человека, да? И вот зараз, як я вже говорила, долучаємо до нашої розмови телефоном виконавчого директора економічного дискусійного клубу Олега Пензена. Вітаю вас, пане Олеже. Я вас також вітаю щиро. От ви роз'ясніть, будь ласка, з економічної точки зору економічної доцільності вкладати кошти в території, які наближені до непідконтрольних, де відбуваються бойові дії. Ну, вибачте, будь ласка, це є Україна. І виходячи з того, що це є Україна, які можуть бути питання щодо економічної доцільності? Це потрібно робити просто тому, що це є територія України, вона має розвиватися так само, як і будь-який інший регіон. Тому в даній ситуації, я думаю, що питання щодо доцільності не стоїть зовсім. Питання то стоїть скільки і коли. От єдине. І чому саме зараз, чому не робилося так активно нічого, зокрема, з приводу того ж таки бюджету, так, який був затверджений, ми щойно глядачам показували і графіку, так, скільки планується виділяти коштів. Як думаєте, чому тільки зараз про це почали активно говорити? Ну, в дійсності питання щодо необхідності, скажімо, вкладання коштів і не тільки в території, які знаходяться біля зони бойових дій, але і в території, які сьогодні є непідконтрольні і мали би вернутися до України. Власне, оця оцінка робилася ще в 2014 році. І хочу нагадати, що ще уряд Яценюка оцінював попередньо загальний обсяг коштів, необхідних для відновлення Донбасу, в розмірі десь 8 мільярдів доларів. Тільки 1,5 мільярда доларів необхідно буде віддати на відновлення інфраструктури цієї території. Тому в реальній дійсності оцінки проводилися давно і залучалися, і робилися спроби залучати європейські кошти для цих речей. Тобто, в принципі, я би не сказав, що ці питання стали актуальними тільки зараз. Наскільки я розумію, там ще і законодавчо треба було так врегулювати певні моменти, щоб якраз таки могли і європейські партнери долучатися саме до програми відновлення Донбасу. Правильно? Безперечно, але, безперечно, але, і, ми, і тут... але ми маємо розуміти, що це не відбудеться до того моменту, доки там не припиняться бойові дії. Як ви ставитеся до ідеї президента залучати до відбудови Донбасу олігархів українських? Наскільки це реалістично? Ну, якщо врахувати, що на Донбасі їх є власність, якщо врахувати, що вони будуть в дійсності кровно зацікавлені в тому, щоб відновити свої підприємства, які вернуться їм у керівництво, які сьогодні, по суті, віджаті у них, скажімо, на тамтих територіях, де немає юрисдикції України, то я думаю, що вони абсолютно зацікавлені в тому, щоб це зробити якомога швидше.
Спасибі вам велике за ваші коментарі. Нагадаю, телефоном з нами був виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен. І тут варто розуміти, це має бути якийсь окремий фонд для таких людей, які готові вкладати. Не тільки, можливо, це олігархи, так, великий бізнес, а можливо, і середній бізнес, який, можливо, десь там втратив якісь свої активи і готовий повернутися туди його і все піднімати. Чи і кому підконтрольним? Державі чи якомусь фондові? Ну, отут важливо, щоб люди, які вкладають кошти, могли захистити ці кошти, щоб вони не вивітрилися. Річ не о фонді, оскільки фонд наповняють хтось, а розподіляють його другий суб'єкт, скажімо, да? И, естественно, это не устраивает тех, кто наполняет фонд, поскольку они не могут его контролировать. Я думаю, что речь идет, возможно, о предоставлении все-таки каких-то льготных условий, экономических, возможно, и ну, не политических, а, скажем так, гарантии безопасности этого бизнеса на этой территории президент может, в принципе, дать, поскольку ему подчиняется СБУ та же, да, отделка. Вот, знаете, я всегда, когда ну, говорят о Минских соглашениях и особом статусе, там не прописано, что такое особый статус вообще. Да? Почему действительно не дать этой территории, в том числе и оккупированной, когда она будет восстановлена, к нам присоединена, скажем так, наш контроль восстановлен, особый статус экономический, для того, чтобы действительно там люди вкладывали туда свои деньги и развивали разрушенный регион. Вот в данном случае, я думаю, что можно уже взять как пилотный проект свободную часть Луганской и Донецкой области, предоставить какие-то льготы действительно олигархам, неважно кому, просто бизнесу, да, для того, чтобы они восстанавливали этот регион, создавали новую инфраструктуру. Потому что, когда мы говорим о восстановлении, знаете, на той территории не так много и разрушено ее, ее нужно создавать, ее там просто и не было никогда. Я же говорю, дороги там разрушены были еще с Красноармейска до Днепропетровска невозможно было доехать никогда, вот за все время независимости, когда видишь там такие ямы, что их просто не было. Поэтому, але ж там і підприємства, які теж вивозилися, різалися на метал, і шахти, які затоплювалися. От оцей момент якраз таки найбільш коштовний. Ми зараз говоримо поки все-таки о контролюємо території. Там не різалось і не вивозилось. В неконтролюємо території, я не думаю, що хтось зараз із олігархів захоче вкладати гроші. Ви згадали за Мінські домовленості, я вже одразу подумала. Неконтролюємо. Ні, я говорю, по Мінським домовленостям, скажімо так, можна представити особий статус економічний, от такий же, як буде введений, для того, щоб там теж люди вкладали. Коли територія повернеться под наш контроль, чтобы люди вкладывали туда свои деньги на, скажем так, особых условиях. Тогда это будет эффективно и будет работать. Каких-то политических, скажем так, льгот этому региону давать, конечно, нельзя. Просто. Вот это как раз таки за Минскими домовленостями вимагає російська сторона, да, начебто, да. Так? А чи можна якраз оцей пункт якось економічної, як ви кажете, такої свободи регіональної надати і якраз таки, щоб той пункт, який вимагає Росія, якось воно так взаємозамінилося? Ну, понимаете, проблема в том, что мы можем выступать с какими угодно договоренностями, предложениями. Что Россия особливый статус, да, вымагает для но Донбасса? У России есть свой интерес, скажем так. Для нее же не важен особый статус для Донбасса. Для нее важно, чтобы через этот особый статус Донбасса влиять на всю политику Украины, влиять на Украину, держать ее в подчинении. Вот пока Россия не получит этот механизм в виде особого статуса, там не прописано, либо еще статус, какого-то. Политичный, чи экономичный. Тут, да, но мы, к сожалению, с подачи Петра Алексеевича приняли закон об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской области в 2014 году. Помните, когда были заворушения перед Верховной Радой, погибли люди даже. И в этом законе, к сожалению, прописаны действительно особые выборы, полномочия. Да, выборы, свои суды, своя прокуратура, особые отношения с Россией, что вообще нельзя было делать, я считаю, прописывать. Этот закон не работает, но он существует, скажем так. И он, если будет продлен, то он вот является основанием для России требовать выполнения нами нашего же закона. Поэтому проблема есть. Но я говорю, ну вообще пока что Россия заинтересована в конфликте. Вот пока сейчас говорим о мире, видите, вчера двоих наших солдат убили, да. А на Луганской области наблюдается концентрация российских войск, транспорты идут с российской границы, это ОБСЕ отмечает, не только ОБСЕ, и наши наблюдатели. То есть пока что, скажем так, я думаю, что ну, положительного исхода даже от наших предложений, сомнительных, скажем так, не будет, потому что Россия не заинтересована. Россия четко обозначила, чего она хочет, и она ни на шаг не хочет отступать, к сожалению. Ну і теж ми чули від Зеленського, так, коли він пробував в Брюсселі, що на фоні того, що відбувається тристороння контактна група, зустріч у Мінську, якраз таки загиблі. У нас на Донбасі були з нашої сторони двох військових. Ну,
Спасибі вам велике за ваші міркування. Будемо, як то кажуть, стежити за тим, що відбуватиметься і в Мінську. Зокрема, чи будуть дійсно піднімати питання і доцільніше більше обговорювати про зняття блокади. Дякую вам. Нагадаю, гостем у нашій студії був політичний експерт Сергій Гармаш. Наша етерна година добігла кінця, але за 25 хвилин знову побачимося у цій студії, аби обговорювати найактуальніші питання.